Данія заявила, що дозволяє Україні завдавати ударів її зброєю по території Росії. Про це сказав глава МЗС країни Ларс Локе Расмусен. І знаєте, що він ще сказав? Що коли Україна отримає літаки від Данії F-16, то вона також може з них бити по території РФ. Звісно, що нам такі новини подобаються, хочеться вірити, що інші союзники теж це підтримують, і головна відповідь очікується від Сполучених Штатів Америки. Здається, вони там теж до цього наближаються. Але, як ви розумієте, ці заяви дуже непокоять і дуже не подобаються росіянам. І сьогодні там вийшов кінь Лавров з низкою чергових заяв про те, як же ж вони будуть реагувати, якщо чи ракети полетять, чи F-16, то він сказав, що Росія буде сприймати передачу Україні F-16 як можливість нести ядерну зброю. І він сказав, що Москва розглядає постачання таких літаків як навмисну сигнальну дію країн НАТО в ядерній сфері. Звісно, що відреагувала на і слова Данії, і слова інших наших партнерів також Скабєєва. Згадала вона і про Лаврова. І я пропоную її послухати. Ну а F-16 на Украине может оказаться как минимум 84 штуки уже этим летом, в июне. Плюс еще 10 на запчасти. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Глава Министерства иностранных дел России в этой связи заявил, что отправку F-16 Москва будет воспринимать как сигнал в ядерной сфере. Ведь истребители под своими крыльями могут нести ракеты с тактическим ядерным оружием. Список стран, которые поддерживают разрешение Украине бить по России, на ваших экранах. Накануне в списке было 11 стран, сегодня уже 12. Политико пишет, что историческую память, как мы с вами и предсказывали, все же отбила у немецкой ливерной колбасы. Шольц, по данным издания, склонен тоже разрешить Украине перенести войну в Россию. А так розраховували росіяни на Шольца, але щось не склалося. З приводу F-16 Скабєєва каже, що Україна може отримати 84 штуки, но ситуації, звісно ж, це не змінить. Але ось чомусь тільки Лавров і Скабєєва так активно акцентують увагу на тому, що вони будуть вважати це як носієм ядерної зброї. Ну а чому ж вони тоді перелякані, якщо це ситуацію не змінить? І такими заявами, такими погрозами вони намагаються, знаєте, зіпсувати плани, скасувати їх, щоб союзники раптово відмовилися, можливо, від передачі цих винищувачів Україні. Але, як ми знаємо, у них нічого не вийде, навчання активно тривають, деякі наші військові вже повертаються з цих навчань, зокрема технічний персонал також повертається до України, інші їдуть навчатися вже зі Сполучених Штатів до країн Європейського Союзу. Ну, тобто ми рухаємося в цьому питанні і так само рухаються наші партнери, тож, як і обіцяли, ймовірно, все-таки в червні, а червень вже в нас ось-ось на носі, ці винищувачі з'являться. Щоправда, поки невідомо, скільки саме, яка їхня кількість буде на цьому першому початковому етапі.